партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 13 травня 1992 року американські космонавти перебували у відкритому космосі 8 годин і 29 хвилин та встановили світовий рекорд. Чим запам'ятається в історії день завтрашній, нам поки що невідомо, а от якої буде погода 13 травня на Тернопільщині, вже за мить розкажуть тернополяни. Доброго дня! Мене звати Діана. І сьогодні я вам розкажу погоду на 13 травня. По області пройдуть короткочасні дощі. Температура повітря вночі становить 10-15 градусів тепла в день, 17-22 градуси тепла. Добрий день, мене звати Софійка. Я хочу вам прочитати прогноз погоди. Прогноз погоди на 13 травня. По місту пройдуть короткочасні дощі. Температура повітря вночі становить 11-13 градусів тепла. В день 22 градуси тепла. Я хочу передати привіт всій Україні. Хай вся Україна буде усміхнена. 13 травня відзначають День пам'яті апостола Якова. Теплий вечір і зоряна ніч пророкували спекотне і урожайне літо. В мене ж на сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою, а погода цьому нехай обов'язково сприяє. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.